Деквадол лікує горло, полегшує біль. У Державному департаменті США прокоментували рішення про новину, яку ми вже сьогодні згадували, а саме видачу ордерів на арешт воєначальників російських адмірала Соколова і генерала Кобелаша. Один очолював, Кобелаш мається на увазі якраз авіацію дальньої дії, російську стратегічну авіацію. Ну а Соколов був командувачем Чорноморського флоту Росії. Кобелаш, до речі, залишається на своїй посаді, тобто він є чинним російським воєначальником. Про Соколова різні чутки ходять, що його, можливо, і відставили після значних втрат Чорноморської уже флотилії. І фактично і тижня не минає, аби російський Чорноморський флот не дорахувався нового якогось корабля. Тобто його відправляють на дно українські морські дрони. Ну і Соколова нібито звільнили з посади, але він потрібен світові. Бачимо, його шукають, і шукають його в першу чергу прокурори Міжнародного кримінального суду. Отже, ось ці два злочинці зараз на наших екранах. І коментар Держдепу, коментар Сполучених Штатів стосовно цього рішення Міжнародного кримінального суду звучить так. Ми бачили новину про те, що МКС видав ордери на арешт Сергія Кобелаша і Віктора Соколова за ймовірні воєнні злочини, злочини проти людяності в ході російської агресії проти України. США підтримують і низку міжнародних розслідувань звірства РФ в Україні, включно з тим, що проводить МКС. Ну, такий коментар Меттью Міллера, речника Держдепу США. Ну і послухаємо якраз позицію президента України стосовно того, що відбулося, рішення міжнародних прокурорів. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні є новий крок Міжнародного кримінального суду. Ордери на арешт ще двох представників російського керівництва, цього разу військових керівників, командувачів російських вбивць, дальньої авіації та Чорноморського флоту держави-терориста. Зокрема, вони здійснювали та здійснюють терористичну кампанію проти нашої держави і людей. Удари проти нашої енергетики, нашої цивільної інфраструктури. Це очевидні злочини, воєнні злочини Росії та злочини проти людяності. І саме щодо цього є принциповий рух у Міжнародному кримінальному суді. Коли міжнародна юстиція починає працювати, її вже не зупинити. Справедливість для України, для українців та для міжнародної спільноти загалом обов'язково буде відновлена. Це був коментар глави держави, президента Зеленського стосовно рішення Міжнародного кримінального суду, стосовно підозри та арешту двом російським воєначальникам. Кобелаш і Соколов поповнили цей список російських міжнародних злочинців. Раніше, власне, у цьому списку опинився, зокрема, і сам Путін, і також його представниця, так звана, із прав захисту дітей, якщо можна до Росії взагалі таку фразу застосувати в зв'язку із якраз викраденням, депортацією українських дітей. Росія вчиняла такі злочини в ході своєї агресії регулярно і у великій кількості. Ну, тим часом бачимо, що на півдні України у нас відбуваються позитивні абсолютно процеси очищення Чорного моря від російського флоту або ж російської флотилії. І напередодні, як ми знаємо, було підтверджено знищення ще одного російського корабля. І вчора, як повідомляли наші військово-морські сили, в акваторії Чорного моря не перебувало на рейді на бойових позиціях жодного російського корабля Чорноморського флоту. Росіяни так перелякалися, що поховали усі свої судна. Як далі розвивається ситуація, яка ситуація актуальна на сьогоднішній день, як вдавалося відбивати нічну атаку шахедами на півдні України. Про це все розмовляємо далі в нашому ефірі і говоримо про це із Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю, доброго ранку і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Найперше хотів би запитати вас про ситуацію щодо нічної атаки шахедами. Знаємо, що летіли ці дрони російські із Криму і також з Краснодарського краю і атакували південні наші регіони. Ситуація загалом очікувана, поведінка від ворога очікувана. В якою була ця ніч і наскільки вдалося ліквідувати загрозу? На жаль, ніч була знов буремною, неспокійною, і бойова робота тривала силами протиповітряної оборони понад 4 години. Це була дуже щільна і масована атака, тому що в нашій зоні відповідальності 20 дронів було виявлено і знищено.
Робота велась в тому числі з урахуванням маршрутів дронів. Вони в котру ніч вже поспіль маневрували над житловими кварталами і просто поміж багатоповерхівками Одеси безпосередньо. 2 дрони були знищені ще на Херсонщині, на прольотній, так скажемо, ділянці, і 18 на Одещині. На жаль, в Одеському районі є пошкоджені приватні будинки, де внаслідок бойової роботи збиті дрони завдали пошкоджень приватному сектору. Люди не постраждали, на щастя, але є руйнування, є пошкодження, є вибиті вікна, пошкоджені дахи. І зараз відбуваються роботи по фіксації цих злочинів росіян і наданню допомоги громадянам, які постраждали в будинках.